Якщо раніше у батьків не виникало сумнівів з приводу, куди відправити дитину дошкільного віку, то зараз у них є певний вибір. Можна віддати своє чадо і в державний дитячий садочок, і в приватний дошкільний заклад. А що оберуть мешканці міста? Сьогодні у них і запитаємо. У мене два племінника є. Не так легко було потрапити. Ставали в чергу, наскільки я пам'ятаю. Наразі я думаю, що краще, звичайно, вже приватний, тому що людина вкладає в це кошти, і таким чином вона ж приваблює клієнтів 100%. Тобто ти розумієш, що там 100% дитина твоя буде компетентно обслужена. Державні наразі, зараз ми розуміємо, є інші більш складні питання, якими зацікавлена держава, на жаль. Так, освіта і дитсадок, мабуть, це не є пріоритетним. Зараз жартома говорять люди, що перед тим, як планувати вже весілля, потрібно йти займати чергу в дитячий садок. Мабуть, потрібно за рока два до того, як дитина повинна йти в дитсадок, 100%, мабуть, потрібно йти звертатися. Державний. Там краще і по оплаті так само для батьків. Я просто пішла, записала дитину і все, і я вже осінню її здаватиму. Тобто мені проблем ніяких немає і великих черг так само. Приватний. Краща якість обслуговування, кращі вихователі, є можливість вибрати вихователя. В принципі, все залежить від воспитателя, наскільки він вкладає душу, де, в тому чи в другому. У кого скільки дозволяють кошти, туди і віддають. Ну, ще може по місці, за місцем проживання, може, люди шукають. Так зараз всі на машинах молоді. Всі на автомобілі, у них відвезуть любе місто. Я думаю, що і той має свої плюси. Якщо є фінансова можливість, то я думаю, що краще все-таки віддати в приватний. Обидві мої дитини були в державному дитячому садочку. Я не можу на них поскаржитися, але велика група має свої мінуси. Тому я би, мабуть, якби фінансова можливість була, віддала би в приватний.